9 ранку. Апеляційний суд Хмельницької області. У судовій залі ані Михайла Кривака, ані його адвоката Олега Савінського. Попри їхню відсутність, суддя Інна Вітюк оголошує постанову в апеляційній скарзі чиновника. Постанову Хмельницького міськрайонного суду від 19 березня 2018 року щодо Кривака Михайла Михайловича залишити без зміни, а його апеляційну скаргу – без задоволення. Постанова набирає законної сили негайно, після її винесення є остаточною, оскарженню не підлягає. Про те, що його апеляційну скаргу не задовольнили, Михайло Кривак дізнався з мережі інтернет. Посадовець каже, сподівався, що рішення буде на його користь. Сподівався, інакше не було б смислу подавати скаргу. На жаль, мої аргументи не було враховано, доведеться прийняти так, як є. Як законослухняний громадянин, я мушу виконати рішення суду. Я його виконую обов'язково. Секретаря Хмельницької міської ради Михайла Кривака затримали у ніч проти 16 січня. Тоді він повертався із сімейного святкування. Мене зупинили без будь-якої причини. Машин було багато, поїхали саме за мною. Таке враження, що ось чекали мене. Поїхали, зупинили буквально там метрів за 100 від того місця, де я вирушив. Я не вважаю, що я був нетверезим останнім. Драгер зафіксував 0,58% вмісту алкоголю у крові Михайла Кривака, при допустимій нормі 0,2. Розглянувши висновки експертизи, допитавши свідків, а також переглянувши відео, надане патрульними, суд першої інстанції 19 березня визнав Михайла Кривака винним у водінні у нетверезому стані. Кривака Михайла Михайловича визнати винним у вчиненні правопорушення, передбаченої частиною 1 статті 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення, та докласти на нього адміністративне стягнення у виді штрафу в сумі 10 200 гривень з позбавлення права керування транспортними засобами на строк 1 рік. Таким рішенням Михайло Кривак залишився незадоволений, тож в зазначений законом термін подав апеляційну скаргу. В ній Михайло Кривак зазначив, що у поліцейських підстав для зупинки його автівки не було. У судовому засіданні посадовець ще раз пояснив, що відбулось у ніч проти 16 січня. Мені запропонували пройти огляд на газоаналізаторі. Я сказав, що я не відмовляюся від проходження, але хотів би зробити це в спеціалізованому закладі. Після того вони мене доставили на Сіцінського, власний наркологічний диспансер, де я пройшов різні маніпуляції, які лікар мені вказував. Адвокат Михайла Кривака Олег Савінський вважає, докази, які містяться у матеріалах справи, не повністю свідчать про наявність у діях його підзахисного вини. Останнє судове засідання, під час якого, за результатами якого проводилася, виносилася постанова, було проведено за відсутності особи, яка притягується до адмінвідповідальності. Моїм підзахисним було подано клопотання про відкладення розгляду справи. Таке ж саме клопотання надійшло від його попереднього захисника. В зв'язку з тим, що останній перебував в іншому судовому засіданні і не мав змоги прибути в суд. Суддя апеляційного суду Хмельницької області Інна Вітюк зазначила, Михайло Кривак мав достатньо часу, аби довести свою невинуватість. Тому суд залишив постанову Хмельницького міськрайонного суду без змін. Також Михайло Кривак підтвердив, що отримав догану від міського голови за користування службовим авто у власних цілях. Дарина Денисенко, Володимир Паламар, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр.